ще раз каже, винищений буде народ мій через нестачу пізнання. Через нестачу чого? Досвіду. Досвіду. Через нестачу досвіду. Тобто це будуть люди, які кивають головами. Це будуть люди, які кажуть амінь. Це будуть люди, в яких є Біблія вдома. Це будуть люди, які розповідають про Христа. Але вони не знають мене. В більшості вони не знають мене, тому що немає чого? Досвіду. Вони не практикують те, що вони знають. Вони не живуть тим, що вони читають. Воно їх не торкається, розумієте, воно пролітає так. Моментально, воно, знаєте, як навіть не чіпає. Біблія. Ну я читаю Біблію. Я запитую людей, читаєте Біблію? Читаю Біблію. Молитва. Молимося. Ну хто скаже, що не молиться?